знову ми повертаємося до промови президента у Верховній Раді. Пропоную послухати. Якою була наша держава минулого року, що вдалося зробити за цей час і куди далі рухатиметься Україна? Про це сьогодні урядовцям і депутатам Петро Порошенко розповів у своєму першому посланню до парламенту. Глава держави нагадав, у яких надскладних умовах він починав свою каденцію. Агресія Росії, війна на Донбасі, занепад економіки. Та попри всі труднощі, головне досягнення – вдалося зберегти Україну. І за це Петро Порошенко подякував усім патріотам, добровольцям, волонтерам, мільйонам простих українців і насамперед мужнім воякам. На наших східних рубежах ми зупинили найсильнішу армію континенту. Адже там проти нас воюють аж ніяк не шахтарі та трактористи. І як ми довели переконливо всьому світові, регулярні озброєні до зубів підрозділи російських збройних сил. Загроза російської агресії нині дуже висока. Найсвіжіший приклад – Мар'їнка. Що показово? Біля Мар'їнки вчора напад відбувся рівно о 4-й годині ранку, в червні. Це така історична паралель. І вчора українські збройні сили дали адекватну відповідь. Ми попередили міжнародних партнерів, повернули з лінії відведення артилерію, де вона знаходилася згідно Мінських угод, і відбили атаку російської солдатні. А от роботою всієї влади Петро Порошенко відверто незадоволений. Ми не повинні скаржитися на суворі вимоги і жорсткі критерії. Ви, депутати, міністри, як і я, президент, точно не ті, якому зараз в країні найважче. Наше спільне завдання – подвоїти і потроїти зусилля задля змін в Україні. Наш зовнішньополітичний пріоритет – членство у Європейському Союзі. Та перед цим має повноцінно запрацювати угода про асоціацію. А вже до кінця року потрібно все зробити для безвізового режиму з року наступного. Це президент контролюватиме особисто і повідомив, що керівника міграційної служби, який не справився із завданням, звільнено. Для подальших реформ потрібно подолати одвічне зло – корупцію. І це завдання не лише антикорупційного комітету, але й всіх громадян, бо третина з них готові давати хабарі. Петро Порошенко пропонує запровадити так звану провокацію хабаря. Серед пріоритетів – прозора приватизація, боротьба з монополіями та деолігархізація. Заради неї влада таки ухвалила революційний закон про акціонерні товариства, про ринок газу і намагається навести лад на енергоринку. І що ж я отримую у відповідь на таку політику? Брязкіт зброї приватних армій, замаскованих під шахтарів тітушок, провокування віялих відключень електроенергії, закриття заводів, жахливий чорний піар. Чи зупинить мене такий спротив? Ні. І курс на деолігархізацію буде продовжений. Окремо президент зупинився і на комунальних тарифах. Переконаний, іншого шляху подолати корупцію у цій сфері, аніж встановити виправдану ціну, немає. Тому бідним гарантують субсидії, а багаті нарешті мусять платити справедливу ціну. Ми більше ніколи не будемо дотувати за міські палаци такими ж цінами на газ і електрику, як сільські мазанки. Петро Порошенко очікує проведення восени місцевих виборів за новими законами і з відкритими списками. На Донбасі вони відбудуться після виведення російських військ, встановлення контролю над кордоном і за європейськими стандартами та українськими законами. Усім, хто зареєструвався на звільнених територіях, Київ обіцяє всі соціальні виплати. Дотувати ж захоплені терористами регіона влада не буде. Утримувати і дотувати вбивць бойовиків, допомагати триматися на плаву бандитам Київ не буде. Все Сафянюк, Оля Семак, Євген Зозуля, Віктор Зеленков. Факти. ICTV.